перший візит після пандемії. Чеська делегація приїхала до Ужгорода. Першочергово представники делегації завітали до головного управління Національної поліції Закарпаття з подарунками для працівників підрозділів, а також головного управління ДСНС. 13,5 років Закарпатська область з Чеським краєм Височина співпрацює в рамках надання допомоги, взаємодії, спільної співпраці. Це практично 150 проєктів, із них інвестиційних, із них частина є так званих софт, м'яких проєктів. Це допомога школам, поліції, підрозділам ДСНС. Це напрямки інвестицій в сфері культури, туризму, соціальних об'єктів, сектору безпеки. Після цього голова Закарпатської обласної ради Олексій Петров відвідав спеціалізовану школу перших-третіх ступенів номер 3, яка отримала сучасне обладнання для комп'ютерного класу з вивченням чеської мови. Та на цьому подарунки не закінчилися. Клуб робототехніки поповнився новим набором конструкторів. Тут панує приятельська атмосфера, і нам приємно було побачити, як ви вивчаєте чеську мову. Ми усвідомили, наскільки це важливо, і ви можете використовувати отримані знання чеської мови на практиці. Вони дуже цінні, особливо для молоді, яка може розвинути в собі навички для вивчення іноземної мови. Дуже чудово є, що маємо можливість отримувати таку підтримку, так, бо це є дуже важливо, зокрема сьогоднішній подарунок, ці речі, які допомагають. В теперішній ситуації для покращення так цього дистанційного навчання, тому що є дуже багато дітей, які не мають можливості так підключитися дистанційно і працювати, не маючи цих сучасних гаджетів. Вірші українських письменників чеською мовою. Учні виразно розповіли їх гостям навчального закладу та продемонстрували обізнаність в історії Малого Галагова. Наостанок чеська делегація навістила пам'ятник Томашу Масарику, аби покласти квіти першому президенту Чехословацької республіки. Представники влади Закарпаття задоволені налагодженою співпрацею між країнами. Подібні проекти реалізовуватимуть спільно з краєм Височина по всьому Закарпаттю і надалі.